Як надати глядацькій аудиторії якісну і своєчасну інформацію, впровадити новітні технології у масмедійний простір? Ці питання обговорювали майбутні журналісти на всеукраїнській конференції. Про перспективи розвитку та сучасний стан засобів масової інформації говорили у стінах Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського під час дводенної наукової практичної конференції. Сьогодні змінюється інформаційний простір, змінюються підходи до формування державної інформаційної політики, змінюються проблеми висвітлення діяльності влади. До обговорення малодосліджених проблем у журналістиці долучилися провідні фахівці 33 вищих навчальних закладів України. Серед нагальних проблем – і роль ЗМІ в інформаційному протистоянні в умовах війни на Сході. Таку дуже важливу річ, як захист інформаційного простору. І абсолютно чесно можемо сказати, що ми абсолютно не були готові до того, щоб захищати свій інформпростір, а це треба було робити вже досить давно. Галузь соціальних комунікацій з часом вдосконалюється. Незмінним залишається обов'язок журналіста – оперативно донести достовірну інформацію до людей. Це люди, які стоять попереду усіх тих подій, тому що вони висвітлюють їх правдиво і яскраво. Це люди, які дають можливість вплинути на якісь певні ситуації, їх покращити, їх показати всім оточуючим. Тому вага журналіста неоціненна. Інна Галецька, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини.